Прогноз погоди на п'ятницю, 7 липня. Схід сонця 5 година 4 хвилини, захід 20 година 50 хвилин. Місяць у Козерозі, 14-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 11,6 – в Миколаєві був зафіксований у 1979 році, а найвищий – плюс 36,7 – у 1996 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 7 липня 2017 року в Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням. Вночі можливий дощ, гроза. Вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 32%. В Миколаєві нічна температура плюс 14 градусів, а в день плюс 27 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 12 до 16 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 25, плюс 27 градусів.